творчість як спосіб самовияву займає вагоме місце в житті людей всіх епох та різних культур. А для багатьох людей з обмеженими фізичними можливостями творчість є чи не єдиною можливістю самореалізації та спілкування з оточуючим світом. Через власну творчість вони діляться з оточуючими своїм внутрішнім світом, почуттями, думками, поглядами. Більшість дітей та людей з обмеженими можливостями – це обдаровані талановиті люди, але їм необхідна підтримка у розвитку їх творчих здібностей, стимул творити, надання можливості повірити у себе, у власні сили. Саме такою підтримкою став для них фестиваль творчості для людей з обмеженими можливостями «Зорі надії», який був започаткований у Балті в 2009 році за ініціативи голови Балтської громадської організації інвалідів Надії Лєнц. І ось 6 липня фестиваль вже вп'яте зібрав навколо себе людей, які прагнуть виявити свої творчі здібності. Програма фестивалю була дуже цікавою та насиченою, а відкривала фестиваль виставка творчих доробок. Учасники фестивалю продемонстрували свої вироби у різних жанрах. Це й декоративно-ужиткове мистецтво, і вишивка, і в'язання, і образотворче мистецтво, та багато інших надзвичайно цікавих, творчих, оригінальних, неповторних робіт, які пронизані світлом, вірою в добро, любов'ю до прекрасного та життя. Надзвичайним феєрверком талантів порадували учасники присутніх та продемонстрували свої таланти у вокальному, інструментальному, хореографічному, літературному жанрах творчості. На фестивалі також були присутні заступник голови Балтської районної державної адміністрації Ірина Балагула та виконуюча обов'язки міського голови Тетяна Матлашевська. В їх словах не завжди відражається небо. Их слова не всегда точно стилус остры, но у каждого сила духовная скрыта. Каждый хочет опоры, надежды, любви. И они покоряют вершины и дали, где обычный теряется вмиг человек. Их упорство достойно, их нервы из стали. Преклоняю колени пред вами навек. Вы такие же люди, как каждый на свете. Пусть же будут добры к вам всегда небеса. Начинание каждое счастьем согрето. Оглашают ваш дом, пусть друзей голоса. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости нашего города. Здравствуйте все, кто сегодня пришел к нам и не остался равнодушным. Мы рады приветствовать вас на 5-м открытом районном фестивале творчества людей с ограниченными возможностями «Зори Надии», который проходит под благословением отца Александра Балтского Свято-Успенского собора. Сегодня наш фестиваль объединил очень сильных, мужественных, устремленных людей, начавших жизнь заново, людей, понимающих, как эта жизнь дорога, какой бы она ни была.
Трудно не согласиться со словами немецкой писательницы Изольды Курц. Кто может наполнить каждое мгновение глубоким содержанием, тот бесконечно продлевает свою жизнь. И, наверное, не случайно фестиваль носит название «Зори надеи». Он как птица в Поднебесье, не знает границ, и ему подвластно все. Это событие, которое не может оставить равнодушным никого. И в этот день мы хотим пожелать, чтобы вы не падали духом, ставили перед собой определенную цель и добивались ее. Пусть это даже будет самое элементарное дело, но это уже будет ваше достижение, ваш успех. Удачи вам, уважения и помощи со стороны окружающих вас людей. А что нужно для того, чтобы каждый день у вас было хорошее настроение, чтобы болезни проходили мимо, чтобы скука и печаль не разъедали ваши сердца? Совет прост. Пойте, пойте песни старые и новые, всегда и везде, как это делает Валентина Ермолаева, которая сейчас подарит вам свою частичку теплоты. Встречайте. Стежина через гори і плаї веде мене від рідного порогу. Та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Сплету весняні квіти до вінка, і піду я назустріч своїй долі. Така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі. У ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлюзякам, що я живу на Україні, що маю гени доброти, і серце сповнене любові, що ми разом, і я і ти, є українцями по крові. Дорогие друзья, наверное, вы все, когда вошли в фойе нашего районного дома культуры, вы заметили организованную выставку декоративно-прикладного творчества. Все это сделано руками участников нашего фестиваля. Давайте поаплодируем Зинаиде Чубарь, Надежде Бузовской, Людмиле Китайской, Артему Ткаченко, Вадиму Пчелкину, Надежде Каталуб, Юрию Элистратову. Это еще раз доказывает, что желание творить побеждает многое. Эти аплодисменты – вашу честь. Спасибо вам. И сейчас я хочу пригласить на сцену заместителя председателя Балтской городской государственной администрации Балагулу Ирину Леонидовну и исполняющую обязанности городского головы Матлашевскую Татьяну Леонтьевну. Шановні гості, дорогі балтяни, цей гарний липневий день я щиро вітаю вас на Балтському фестивалі, який уже став щорічним, на фестивалі творчості, який називається «Зорі надії». І мені надзвичайно приємно передати вам вітання від голови Балтської районної державної адміністрації Василя Марковича Бабанського, голови Балтської районної ради Валерія Анатолійовича Желіховського, а також усього депутатського корпусу Балтської районної ради. Мені приємно в цьому залі бачити уже знайомі обличчя. Це означає, що ви вже в котрий раз приїжджаєте на нашу гостинну Балтську землю. І я думаю, що так буде і надалі. Мені також дуже приємно сказати, що
В цьому місяці, у липні місяці, у нас відбувається сьогодні фестиваль творчості «Зорі надії», а через декілька тижнів розпочнеться ще один фестиваль для людей з обмеженими можливостями. Це фестиваль спортсменів-візочників, який називається, це міжнародний фестиваль, і який називається «Балтське літо». Це говорить про те, що сьогодні влада нашого міста і району розуміє свою відповідальність перед людьми з обмеженими можливостями. Ми повинні все зробити, і ми робимо, щоб життя людей у нашому місті було зручним і комфортним. Ми повинні підтримувати їх у всьому, і ми це намагаємося робити. А сьогодні я хочу побажати всім міцного і гарного здоров'я. Кажуть, що ви люди з обмеженими можливостями. Можливо, у фізичному плані і так, але ви люди, у яких сила духу і воля, вони не обмежені. Ви люди, які цілеспрямовані у майбутнє. Тож хай у вас завжди буде міцне здоров'я. Я вам бажаю щастя, Божої благодаті, і хай ось ці зорі надії, які палають у нашому місті, спалахують, вони об'єднують вас. Приїжджайте, спілкуйтеся, і хай від цього ваша сила духу ще буде сильнішою. І крім того, у мене ще одна надзвичайно приємна місія. У нашому місті і районі є благодійна організація, яка називається «Благодаріння». Її голова Людмила Дмитрівна Бабанська, а також всі члени цієї благодійної організації теж передають вам свої вітання. І до цього дня ми підготували вам подарунок. Той, Надія Петрівна, який ви вже давно очікували. Це м'ячі для заняття спеціальним видом спорту для бочі. Я вам з радістю їх зараз передам. І з цими чарівними квітами для вас, Надія Петрівна. І ще раз вам дякую за те, що ви об'єднуєте інвалідів нашого району, за те, що ви робите їхнє життя яскравішим, за те, що ви не даєте їм можливості відчувати, що вони одинокі. Ви їх залучаєте до громадської роботи і наповнюєте їхнє життя особливим змістом. Дякую вам за це. Депутатського корпусу та колективу Балтської міської ради, від імені міського голови та від себе особисто привітати вас сьогодні в цьому залі з п'ятим уже Балтським фестивалем «Зорі надії». Мені дуже приємно, що з кожним роком кількість учасників цього фестивалю збільшується, що все більша кількість людей зацікавлюється і приймає участь в цьому закладі. Зустрічаючись з вами, ми захоплюємось вашим безмежним терпінням, толерантністю, бо деякі представники суспільства іноді не помічають тих обставин, в яких ви опиняєтесь. Ми схиляємо голову перед вашою стійкістю, перед силою духу, котрі дуже часто бувають міцнішими за тіло. Скільки серед вас обдарованих, фантастично талановитих, безмежно багатих духовно людей. Тож хочеться побажати, щоб даний фестиваль приніс учасникам не тільки творчі перемоги і здобутки, а й багато інших приємних миттєвостей, які дуже довго зігріватимуть потім ваші серця. Бажаю вам побільше простих людських радощів, життєвої енергії, незламного прагнення у досягненні поставлених цілей, мужності, витримки, оптимізму, милосердя та розуміння з боку рідних, близьких і всіх оточуючих. Удачі вам і успіхів! Из века в век человечество пытается изобрести модель современного общества, такого, чтобы всем было хорошо. Выход есть – духовность, объединение людей, всего прекрасного и светлого. И сейчас вы услышите обращение отца Александра Балтского Свято-Успенского собора. Дорогие друзья, рад вас приветствовать на этом замечательном празднике, когда действительно можно сказать словами святых отцов, что нас сегодня собрала любовь. Любовь к другу, любовь к Богу. Каждый из нас сегодня видит человека, который иногда действительно физически ограничен, видит, насколько он богат духовно, насколько действительно над этим человеком простирается покой.